Рідкісне і незвичайне явище вдалося зафіксувати на відео під час сильної грози над островом Корсика, що у Франції. Людям вдалося не тільки помилуватися на грозовий фронт із спалахи блискавок, але й побачити кілька скупчень НЛО. Частина з них мали кулясту форму і під час ударів блискавок змінювали світіння на помаранчеве, немов розжарюючись, після чого спускалися у напрямку до поверхні землі. Уфологи вже відреагували на це явище і кажуть, що з ним абсолютно знайомі. Вважається, що таким чином НЛО можуть підзаряджатися, заповнюючи запаси енергії. Короткий сюжет з двома мафами в головних ролях, які вирішили соціалізуватися з допомогою нанотехнологій, викликав широкий резонанс у інтернеті. Мавпа-екс-правдешній користувач соцмереж показує своєму дитинчаті, як правильно використовувати iPod. Обидва примати виглядають цілком природно. Пам'ятаєте свої дитячі відвідини лікаря і ці жахливі маніпуляційні з лікарями та величезними голками? А от ці малюки згадуватимуть свої перші щеплення з посмішкою. І ось чому. Власник приватного будинку в Каліфорнії зняв на камеру мобільного телефону ведмедя, який по-хазяйськи купався в його басейні. Проте як тварина проникла на територію і звідки взагалі прийшла, інформації немає. Зрозуміло тільки, що на вулиці була спека і ведмідь вирішив трохи освіжитися. У будь-якому випадку автор ролика не розгубився і встиг зняти рідкісні кадри, а потім викликав на місце поліцію. У мережі з'явилася серія роликів, яких краби дегустують людську їжу. На записах дбайливі господарі пригощають своїх вихованців найрізноманітнішими стравами, серед яких смажена яловичина, банани, шоколадний кекс, курячі яйця. Користувачі відеохостингу захопилися тим, яким чином краби приймають їжу і назвали їх наймилішими істотами на планеті. Перед переглядом ролика я очікував, що краб буде примітивним і як попало буде пожирати продукти. Проте він здивував мене, ви тільки подивіться, з якою ввічливістю і витонченістю він їсть. Поділився враженням один із користувачів.